Цена на газ для населения не изменится до осени. Правительство продлило спецобязательство «Нафтогаза» на поставку топлива по льготным ценам. Такое решение сегодня приняли министры на очередном заседании Кабмина. В пояснительной записке отмечается, что до сих пор продолжаются переговоры с МВФ о приведении цены на природный газ до уровня импортного. Также чиновники утвердили процедуру электронных торгов лицензиями на пользование недрами. Відкрити всі геоданні про надра, дати можливості на основі аукціонів прозорих приходити українському бізнесу, світовому бізнесу, добувати український газ, щоб ми відмовились взагалі від імпорту. Як тільки ми відмовимося від імпорту, ми зразу рішуче знизимо ціни на газ. У нас вже підготовлено 44 ділянки з запасами 150 мільярдів кубічних метрів газу, які потребують інвестицій, нових технологій, де будуть працювати українці.